Ми завжди були разом. І в горі. І в радості. Пережили безліч стресів. Зустріли купу свят. А скільки п'ятниць мало не вирізли нам боком. Нічого, якось функціонуємо. Але іноді здається, що про мене забувають. Просто камінь на душі з'являється. Так. Не треба нам каменів. Галстена – ефективний препарат, що не просто відновлює та захищає печінку, але й нормалізує роботу жовчного міхура та запобігає утворенню каменів. Галстена – гармонійно працює вся система.